Мама Алли Таценко потрапила у полон нацистів у 1943 році. На фабриці в Австрії вона зустріла своє кохання і вже в 1945-му, попри нелюдські умови, народила доньку. Після війни доля розлучила батьків Алли. Мама повернулася у Дніпро в 1946 році і вирішила чекати коханого на батьківщині. Керівник фабрики фактично врятував життя маленької Алли, але режим роботи підприємства був безперервним. Так сурово все було. Нам і не спали, вона могла і в час, він розбудила, вона і в час ночі встала, і не спала, а підчинялася. Поневіряння мами з донькою з поверненням в Україну не закінчилися. Дім на вулиці Червоній, що належав її батькам, відібрала тогочасна влада. Довелося постійно переїжджати і боротися за виживання. Вона то уложить мене спати, а потім ходила, де поїзда, уголь збирала. Отак би як-то прокормити, як-то це. А потім їй допомогла врач. И устроила ее в санаторий. У нас был санаторий в Днепропетровске, туберкулезный, круглосуточный. И она ее туда устроила. И мама там жила, и работала, и я там находилась в этом санатории. Алла виросла і присвятила своє життя вихованню дітей. Але мрія знайти батька, колишнього в'язня табору Маутгаузен в Австрії, не покидала її. За допомогою пані Алла звернулася до австрійського посольства в Києві. Згодом поїхала і в саму Австрію. Вже у Відні Алла дізналася, що фактично всіх в'язнів концтабору, де був її батько, розстріляли. На цьому сліди загубились. Новий поворот історії чекав жінку вже у Києві. Все змінило несподіване знайомство в метро. Она тоже светленькая, вот смотрим в метро. Ой, вы знаете, вы похожи. Мы похожи между собой. Переписывались мы с ней. Родители ее жили во Львове в 52-м году. Но не расписанный он был женой. И вот там что-то такое, что вроде бы тут совпадалось. Понимаете это? Я говорю, вы знаете что? Если что, говорю, вышлите его молодого фотографию. Жалко, не взяла его фотографию. Світлину побачила мама Алли і стало ясно – схожість не була випадковою. Долю свого батька жінка дізналася тільки у 2010 році і зрозуміла – людей розлучає не лише війна та концтабори, а ще підлість і зрада. Но он как раз был, что 3 года тому назад, когда-то в 10-м, а он 3 года там умер. Его уже не было в живых. И, в общем, так оно, такая вот судьба. Олена Пічуріна, Олександр Наумов, новини 9 каналу.